Quanto vai ficar no bote? Извольте.
Один-один. Христос рождається. Славімо Його. Слава Україні. Героям. Я хочу, щоб ви зараз дали максимальні оплески для тих всіх хлопців і дівчат, які боронять кордони нашої держави. Для всіх оборонних сил України. Якщо можна, гучніші овації. І я хочу, щоб ви зараз згадали всіх тих воїнів, які віддали своє життя за вільну, незалежну Україну, які зараз захищають нас уже з неба. Хвилина мовчання за усіма хлопцями та дівчатами. Дякую. Різдво – це символ тепла, затишку, а головне – світла. Світло, яке єднає тисячі та мільйони людей. Світло, яке народжується в кожного в душі, в кожного в серці і кожного вдома. Дзвінка коляда, яка лунає і дає щось особливе. Дає особливу енергію та віру в чудо. І сьогодні тут, на цій площі, ми заколядуємо разом з вами. Я хочу, щоб ви дали максимальні оплески для всіх тих, хто сьогодні є поруч з нами. Це є і медики, і волонтери, і військові, і львів'яни та гості нашого міста. Тому можна оплески для себе. Друзі, ми дякуємо, що сьогодні ви є тут. Ми дякуємо за те, що ви сьогодні підтримуєте українські традиції. Те, що ви віншуєте та колядуєте. І з великим натхненням та трепетом я запрошую до вітального слова, для подячного слова та вдячного слова отця Андрія Сіданича. Це є заступник настоятеля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, капелана Львівської міської ради. Вітаю, отче, вам передаю слово. Слава Ісусу Христу! Пане голово міста, пані Катерино, дорогі наші воїни, волонтери, медики, дорогі наші львів'яни, сьогодні справді дуже такий важливий день напередодні Різдва Христового, коли ми вшановуємо ті добрі традиції українського народу. Цей дідух – це символ нашого, перш за все, багатства. Знаєте, зовсім недавно я почув, що навіть в часі війни ми зібрали дуже велику кількість пшениці, зерна, що дає можливість далі жити. І, власне, цей дідух – це символ життя. Життя, за яким ми сьогодні так сильно боремося, так сильно докладаємо єдності, щоб відчувати цю єдність з Богом і, зокрема, кожного із нас. І сьогодні ми дякуємо Богові, завершуємо щойно літургія. Ми стоїмо на цій площі ангелів, де щойно вшанували цих небесних ангелів, наших захисників, нашу вже цю сотню ангелів небесних, які надалі борються, далі моляться, щоб ми жили, щоб ми цінували те, що є дуже важливе в нашому житті. І сьогодні ми десь входимо в цей свят, різдвяних свят, починаємо, будемо готуватися до святого вечері, молімося, просимо Бога, щоб це Різдво, попри важкий стан нашої землі, нашої України, ми все ж таки пережили з великою довір'ям до Бога. Бог є з нами, Бог нас не забуває. Нехай Господь Бог благословить усіх нас. Запрошую до коротесенької молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Господні на вас і благодаті чоловіколюбим завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, отче. І до вітального слова запрошується
міський голова Львова Андрій Садовий. Сучасний отче, дорогі наші військові, високоповажний пане почесний громадянин міста Львова, пане Садомора, дорогі друзі, діти, слава Україні! Героям слава! Кожного року я на цій площі, сьогодні вона має назву Площа Ангелів, говорю дуже прості слова. Дідух до хати, вся нечисть з хати. Дідух завжди є таким стародавнім просимволом добра і сили. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно більше сили, більше добра. І нам потрібно тої сили, щоб виганяти ту нечисть з нашої землі. Дуже часто ми десь шукаємо силу, знаєте, зі сторони. Насправді є сила в кожному з нас. Треба просто вірити і треба робити правильні речі. Так само, як роблять сьогодні наші воїни. Вірити в нашу перемогу. Я бажаю всім добра. Я бажаю, щоб зірка, різдвяна зірка в кожному з нас вказала правильну путь. Щоб свічка на різдвяному столі зігріла кожного з нас. Щоб вона дала надію кожному, хто чекає своїх рідних з фронту. Щоб вона втішила тих, хто втратив своїх героїв. Вірити і перемагати. Христос зароджає! Славімо Його! А зараз я хочу доповнити наш дідух тим елементом, що він був вже повноцінний. Дякую вам! Оплески! Дякую вам і запрошую сердечно до спільної коляди. Сьогодні разом з нами є найменші наші українці, діточки. Я хочу, щоб ви дали теплі овації, теплі оплески для того, аби ми зараз могли усі щиро заколядувати на повні груди. Христос рождається! Славімо Його! Запрягай коні, сани.
Христос родився нині, усім возвіщала. Слава Царю небесному володарю, слава Царю всього світу Господарю. Десь Марія пречистая сина сповиває, а Йосиф старенький і допомагає. Слава Царю, слава Царю небесному володарю, слава Царю всього світу Господарю. Пастирі, архангели, осану співають, народженому дитятку честь хвалу вітають. Слава Царю, слава Царю небесному володарю, слава Царю, слава Царю всього світу Господарю. Слава Царю, слава Царю небесному володарю, слава Царю, слава Царю всього світу Господарю. Дякую нашим колядникам і колядницям. Можна ще голосніше привітати їх оваціями. Ще гучніше. І зараз для вас буде ще одна коляда від автентичного гурту «Ягоден», які сьогодні є разом з нами, які заколядують, защедрують, завіншують, щоб ці свята справді були світлими. Тому привітайте оплесками, друзі, ще і ще гучніше. А ні, не такі оплески для мене, тепер для гурту «Ягоден», будь ласка. Можна ще гучніше. Віншуємо вас, пане Газда, від Господа Бога всяких гараздів, щоб ви ніхто не слабували, а щастя від Бога мали. Вишуємо вас з усіма різдвяними святами, аби сте в щасті і здоров'ї многое літ дочекали, Христося рождає. І дякуємо всім нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку велику можливість святкувати це свято разом з цілим світом. Дякуємо вам усім! Слава Україні! Слава! Рота нові, край розвився Христос.
дочку на домовую. Ой, дай Боже вам! Молодці! Христос Ірзай! Славімо! Хочу подякувати всім, хто сьогодні тут з нами, що були ми сильні, що були ми мужні, щоб ту нечисть повиганяли з нашої хати, і щоб, дай Бог, наступні роки вже був трошки інший настрій в нас на серці. Ну а з вашого дозволу можу ті пампухи дітям роздати, цілу ніч пекли, діти будуть смакувати. Дякую всім! І давайте усі, хто сьогодні є разом з нами, давайте запорядуємо добрий вечір. Тож, усі, хто є тут на цій площі. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Без клопоту та біди до другої коляди Христос народжає! Знаєте, коли ми їмо пампухи? Хочу надкусити! Я жартую! Так, пусть, и все,